Вже другий рік поспіль для подільських байкерів голова мотоклубу «Мотоподільськ» влаштовує справжнє свято. Сьогодні на учасників чекають різноманітні конкурси, а також акції по збору коштів на допомогу Збройним силам України. Адже ми усі пам'ятаємо, якою ціною дістається нам власне життя. І, звичайно ж, усе це з дотриманням правил дорожнього руху. Так, перед початком заїзду представник поліції нагадав учасникам про важливість дотримання правил дорожнього руху. Після чого у супроводі поліцейських та карети швидкої допомоги колона байкерів проїхала по різним мікрорайонам міста. За містом на байкерів чекала цікава програма. Так, в конкурсі «Повільна черепаха» перше місце здобув Владислав Нуждін. Ти став переможцем конкурсу «Повільна черепаха». Розкажи нам свої враження. Враження? Це було дуже важко. Аж навіть рука болить. Але я дякую всім, хто зробив і робить такі конкурси для нашого міста. Що для тебе мотоцикл? Це спосіб життя. На мотоциклі я відчуваю себе відкритою людиною. Також до заходу долучився чемпіон України по мотодрегрейсингу Максим Крот, який привіз свій мотоцикл та кубки. Для того, щоб підтримати таких хлопців, які їздять на двоколісних транспортних засобах, ми привезли до вас наш найшвидший на сьогоднішній день 600-кубовий в Україні мотоцикл, чемпіон України з мотодрагрейсингу. Показати, щоб змотивувати молодь, так скажемо, займатися спортом, розвиватися в цьому напрямку. Я так розумію, кубки також ваші? Кубки також, це мої кубки, так. Да. Це було все до війни, це 21-й рік. Завдяки Вінницькій федерації драг-рейсингу та дріфту України проводився чемпіонат України. І ми здобули перемогу в ньому. Голова мотоклубу «Мотоподільськ» Станіслав Обух вже другий рік організовує подібні заходи, основна мета яких – об'єднати усіх байкерів міста. З метою того, щоб хлопці могли кожен рік якось трошки відпочити, так. Цю територію ми прибираємо кожен рік для того, щоб хлопці могли тут вдосконалювати свої навички. Хлопці, які в нашому мотоклубі дуже, як сказати, вони організовані. Я дуже вдячний за хлопцям за те, що вони мені допомагали. Ось. І ці хлопці, вони в будь-який момент можуть допомогти мені. Ось мені це дуже подобається. Чи можна вас назвати однією великою родиною? Я думаю, що можна. Все це стало можливим завдяки фінансовій підтримці Албанського Олега Богдановича, Обуха Олега Івановича, Жадобкіна Анатолія Миколайовича та членів мотоклубу. Окрім цього, в усіх організаційних питаннях учасники заїзду вдячні управлінню освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради, голові «Мотоподільськ» Станіславу Обуху та членам мотоклубу Михайлу Жадобкіну, Данилу Лунгу, Богдану Москалюку, Петру Белінському, Володимиру Єрмакову та дизайнеру Євгенію Брагару. Наприкінці заходу усіх байкерів частували смачним обідом. Учасники були різних вікових категорій, та об'єднувало їх одне – любов до свого залізного коня. Що для вас мотоцикл? Мотоцикл – це крик душі. Ольга Сидник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».